Доброго дня! Ви на каналі компанії Макош. І з вами, як завжди, агроном-експерт Тимофій. Ми маємо для вас чудову новину. Послуга аудит ґрунту від компанії Макош розширюється. Окрім агрохімічного обстеження ґрунту, ми додаємо ще вимірювання твердості ґрунту. Чому ж важливо вимірювати твердість ґрунту? На перевщільнених полях створюються несприятливі умови для росту та розвитку кореневої системи. Погіршується водно-повітряний режим, зменшується діяльність корисних мікроорганізмів. Як результат, знижується доступність основних елементів живлення. Які ж можуть бути причини перевщільнення ґрунту? Найперше – це неправильний обробіток, коли утворюється плужна підошва. Наступне – це інтенсивний рух техніки по полю. І останнє – це недотримання сівозміни. Заміри твердості ґрунту відбуваються автоматичним пенетрометром з GPS-прив'язкою. Спочатку ми формуємо контур поля та ділимо поле на ділянки розміром від 1 до 5 гектарів. Далі рухаємось по полю за заданим маршрутом і виконуємо проколи на глибину до 60 см. Далі аграрій аналізує отримані дані і приймає рішення, який саме обробіток ґрунту слід провести, щоб покращити умови росту та розвитку рослин, а також створити кращі умови для засвоєння добрив. Дослідіть своє поле разом з компанією Макош уже сьогодні та отримайте щедрий урожай. До нових зустрічей! Все буде Україна!